Можуть дістати все – від аптечки до танка. Так про волонтерів кажуть українці, а увесь світ захоплюється їхньою мужністю та самовідданістю. Можна без перебільшення стверджувати – на них тримається Україна. Цей факт став неспростовним з початку повномасштабного російського вторгнення. Вони споряджають бійців, забезпечують необхідним медиків та допомагають пересічним українцям. Міцно стоїть на волонтерському фронті й айтішник із Дніпра. Заради наших військових він спустошував європейські медичні склади та повсюди відшукував військову амуніцію. Про небайдужих поряд з нами – далі в сюжеті. Ми знаходимося на Донецькому направлінні в районі Горловки. Списки ми подавали, дві сонячні панелі, медикаменти по можливості, кількість по можливості, аптечки, кількість 28 штук і мобільні душі, теж кількість по можливості. Таких дзвінків від військових до Дениса надходить щодня десятки. Захисники на передовій потребують медикаментів, автівок, генераторів, безпілотників. Перелік щоразу варіюється. Чоловік працює в IT-сфері. Коли Росія напала на Україну, він був у США. Його родина мешкала у Маріуполі. Тож вже 8 березня Денис повернувся в Україну. Як тільки вивіз родину з окупованого міста, почав волонтерити. Тепер возить з Європи все, що може – від амуніції до аптечок. В один момент, коли был пик того, чтобы нужны здесь аптечки, их не хватает. Мы заказали слишком много аптечек, и в них находится бетадин спрей. И общая цена на бетадин на северо-западе Европы поднялась там на процентов 15, то есть из-за нас. Она теперь снова опустилась, не волнуйтесь, все хорошо, мы бетадин больше там не будем покупать. Комплектував аптечки самостійно. Спеціальних знань, каже чоловік, немає, але допомогли самі захисники. За основу взяли гірський набір рятувальників. Там турнікет, бандаж, гелі, які допомагають при опіках, тактичні ножиці, кілька ковдр і засоби стерилізації. У разі необхідності аптечки доукомплектовують за побажаннями військових. По запросу воєнних персонально можемо докомплектувати проти алергії, антигістамінні каплі, таблетки, даже есть мази, например. Дальше еще кладем антибиотики широкого спектра. Это для от заражения крови, много чего. Можем даже в ампулах положить, если надо. Крім того, волонтери налагодили поставки з Європи сонячних панелей. Бійці розбирають їх миттєво, бо завдяки ним можна зарядити все – від телефона до автоакумулятора. От нее можна зарядити автомобільний акумулятор, можна зарядити просто пауэрбанк. Можно зарядить рации, потому что здесь в комплекте есть переходники, по сути, на все разъемы, которые могут понадобиться. Уже в комплекте идет, вот, видите. У цій зараз майже спорожнілій кімнаті зберігається чимало корисного – від дитячого харчування для переселенців і бійців для поповнення вітамінів до памперсів для прифронтових шпиталів. Нині волонтери працюють над поповненням своїх запасів та закривають нагальні потреби військових. Приміром, все, що в багажнику цієї автівки, вже сьогодні їде на нуль. Севернее Бахмута немного. Отправится детское питание для бойцов, потому что пюрешечка для желудка очень полезная и много минералов, много витаминов. Душ отправится одноразовый, упаковка, польские супайки с правильными датами, а не как у орков. Волонтери кажуть, їхня справа непроста, але нашим захисникам на передовій набагато важче. Тож, попри все, триматимуть свій фронт до перемоги України. Альона Вєтрова, Ярослав Засоба, Open News, телеканал «Відкритий».